Всі ви знаєте, у свій час мене на посаду голови Виноградівської районної державної адміністрації було рекомендовано Виноградівським майданом за підтримки правого сектору, Виноградівської самооборони. Станом на сьогодні є розпорядження президента. І згідно чинного законодавства, з моменту ознайомлення з розпорядженням, на протязі 3 днів я маю скласти, видати на себе розпорядження про складання повноважень. Ізначально, коли голосувалися, пішов на посаду, ізначально сте чинили, аж після президентських виборів автоматично голова РДА буде знятий і замінений. Ребята, лише не так все стало. От що вас почало бісити, ребята. А Юдіту проголосувалися і далися задню, аби її не поклали, бо боялися в тому ж випадку, що пройдуть президентські вибори, і президент автоматично поміняє голову РДА. Сьогодні, прийшовши на роботу, у відділі кадрів відсутній відповідні документи, хтось їх вилучив. Тобто на дану хвилину я не маю можливості видати розпорядження про складання своїх повноважень. Було таке, що да, дійсно двері були чомусь відчинені. Відкриті ключом чи було якесь пошкодження? Ні, вони були відкриті без ключа. Він прийшов, а двері на кабінеті відчинені. І там сидить Губель, сидить Петрійка і сидить Любімов. Три царя. Якщо такими методами починає влада працювати, нічим я не хуже, не ліпше від Януковича.